Президент Венесуели Ніколас Мадуро категорично відмовляється проводити дострокові президентські вибори, попри заклики США та європейських країн. А свого головного опонента, голову Нацасамблеї та лідера опозиції Хуана Гуайдо, який раніше оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, закликав відступитися від нинішньої стратегії. Натомість сам Гуайдо повідомив, зараз веде конструктивний діалог із військовою верхівкою та сподівається на її підтримку в майбутньому. Ситуацію у Венесуелі у середині лютого має намір обговорити президент США Дональд Трамп зі своїм колумбійським колегою Іваном Дуке. Їхня зустріч відбудеться в Білому домі. Ми не приймаємо жодних ультиматумів ні від кого. Це те саме, якби я сказав Європейському Союзу. Я даю вам 7 днів, щоб визнати Республіку Каталонія. Якщо ви цього не зробите, ми збираємося вжити заходів. Політика не може ґрунтуватися на ультиматумах. Це була епоха імперії і колоній.